У тілі людини налічують понад 600 м'язів. Більшість з них називають скелетними, оскільки вони прикріплені до скелета. Залежно від розташування на тілі розрізняють м'язи голови, шиї, тулуба, верхньої та нижньої кінцівок. М'язи голови представлені мімічними й жувальними м'язами. Мімічні м'язи забезпечують вираження емоцій, мовлення. Вони зазвичай прикріплюються одним кінцем до кісток черепа, а другим до певної ділянки шкіри. Виняток становлять Коловий м'яз рота і м'яз сміху, які до кісток не прикріплюються. Жувальні м'язи одним кінцем приєднуються до нижньої щелепи і забезпечують її рухи відносно верхньої. Завдяки переміщенню нижньої щелепи назад уперед і вправо вліво ми можемо пережовувати їжу, перетираючи її зубами. М'язи шиї розташовані в декілька шарів. Вони урухомлюють шию, а також голову, утримуючи її у вертикальному положенні. До м'язів тулуба належать м'язи грудей, живота і спини. Великий грудний та передній зубчастий м'язи забезпечують рух плечового пояса та вільної кінцівки. Зовнішні та внутрішні, міжреберні м'язи і діафрагма беруть участь у диханні. М'язи живота утворюють передню та бічні стінки черевної порожнини. Скорочення прямих м'язів живота зумовлює нахили тіла вперед. Косих м'язів живота повернення тіла ліворуч і праворуч. До м'язів спини належать трапецієподібний та найширші м'язи, що рухають лопатку і плече відповідно. М'язи верхньої кінцівки поділяють на м'язи плечового пояса, наприклад, дельтоподібний м'яз, що забезпечує підняття руки, і м'язи вільної верхньої кінцівки, двоголовий біцепс і Триголовий трицепс м'язи, що забезпечують відповідно згинання та розгинання в ліктьовому суглобі. М'язи передпліччя беруть участь у згинанні та розгинанні кисті. Серед м'язів нижньої кінцівки виділяють м'язи тазового пояса. Клубово-поперековий і великий сідничний м'язи зумовлюють згинання і розгинання в кульшовому суглобі, нахил тулуба вперед утримують тіло у вертикальному положенні. Та м'язи вільної нижньої кінцівки, кравецький, найдовший м'яз забезпечує повороти гомілки всередину, а стегна. Назовні, чотириголовий та двоголовий м'язи беруть участь у розгинанні та згинанні ноги в колінному суглобі. Серед м'язів, що урухомлюють стопу та пальці, найбільшим є литковий. Він забезпечує згинання стопи, а великого мілковий розгинання.